Студентка факультету дизайну одного з коледжів Тернополя Карина Свідова цікавиться мистецтвом, відвідує виставки сучасних художників. Мені подобаються кольори, мені подобається стиль виконання, це дуже цікаво. Є різні картини, є якийсь натюрморт, є пейзажі. Ну, скажу, мені найбільше подобалися пейзажі. Що ж, вони нестандартні, вони цікаві, кольори просто шалені. Тобто, якщо, от, знаєте, зазвичай малюють, дають бліки, кольори, там, десь трошки зеленого на воді, трошечки там синього в хмарах і так далі. Тут кольорове все. Можна звернути увагу на безліч картин, це просто шикарно. Через те, що коли ти даєш фіолетовий в синє, або жовтий і червоний, або навпаки червоний і фіолетовий, це вже круто, через те, що це не страх, це сміливо, це впевнено, це прекрасно. Заслужений художник України Євген Удін навчав в університеті Наталію Фугель. Наталія була одна із кращих моїх студентів з першого курсу. Я вже в виступі казав, що вона отримала таке, ну, шутливе таке названня, як королева каракуль, один із видів графіки. І вона дуже, я викладав графіку в нашому університеті, і вона дуже володіла дуже методикою і технікою, графічними техніками. Але тут на цій виставці представлено вже живопис. Цікаві дуже натюрморти по композиції, по колориту. Жанрові композиції, міські краєвиди, складна дуже тема, місто, і вона з тим справляється. Картина «Етюд. Річка Козак» створена під час пленеру на Херсонщині. Із робіт, які представлені в експозиції, то я, безперечно, надаю перевагу цій роботі і рахую, що це є кроком вперед. І якщо б Наталя так далі працювала, то це, я рахую, що це успіх. На виставці життєві етюди репрезентували 30 картин. Зібрані роботи і 17-18 рік, є буквально декілька робіт 2016-го і 10-12 рік. Тобто це за різні роки зібрані. Це є живопис, олійний живопис, буквально лише 4 роботи графіка, кольорові олівці, пастель на кольоровому фоні. Щоб можна було хтось з собою взяв Тернопіль, кусочок Тернополя, розмалював, якими хочеш кольорами. Бо особливість Тернополя в тому, що... Виставка «Життєві етюди» художниці Наталії Фугель діятиме в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді до 30 вересня. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.